Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. У нашій студії ми вітаємо чергового гостя. Це Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ. Доброго вечора, пане Зоряне. Добрий вечір. Давайте розпочнемо із новини. Однієї з центральних сьогоднішнього дня. Київський суд Харкова продовжив міру запобіжного заходу для підозрюваного у скоєнні ДТП у Харкові, у якій загинуло 6 осіб Олени Зайцевої у вигляді тримання під вартою без права внесення застави до 10 лютого 2018 року. Таке рішення суд виніс сьогодні, 13 грудня. Отже, знову продовжують їй тримати під вартою, щоб суспільство розуміло, ще не надані достатні докази, і тому процес триває. Я думаю, якраз навпаки, саме тому і продлили зараз термін перебування під вартою, що докази по її провині є бездоганними. І насправді я переконаний, що це судове засідання не буде тривати надто довго, оскільки зроблені всі необхідні експертизи. Власне, слідство надало суду весь масив інформації, власне, всю доказову базу. І думаю, що десь після Нового року, там плюс-мінус кілька місяців, можна буде очікувати вже безпосередньо вирок. От суд над Зайцевою, над Оленою Зайцевою, за ним спостерігає вся країна, так? На вашу думку, чи після того зміниться якось відношення взагалі і самих водіїв, і інших, щоб вони так не ганяли, щоб це не було спричинено, щоб це не стало таке водіння причиною ДТП? От планується обмежити до 50 км на годину, так? Рух у населених пунктах. Ви знаєте, я, на жаль, мушу констатувати, що на поведінку водіїв саме ці процеси, як показує практика, не впливають. Як порушували, так і продовжують порушувати. Як, вибачте, пили за кермом, так і продовжують пити. Тому для того, щоб покращити цю надзвичайно складну ситуацію на українських дорогах, а фактично це відкриття другого фронту, оскільки на дорогах в Україні, як ви знаєте, гине людей більше, ніж на фронті, то безумовно потрібно приймати той комплекс заходів, який нещодавно і був запропонований міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. І саме в комплексі прийняття цих заходів, відповідно, щоб в цьому брали участь і всі органи державної влади, які приналежні до цього процесу, звичайно, депутати Верховної Ради. І тоді, я сподіваюся, протягом кількох років ситуація буде змінюватися на краще. Також вчора Генеральна прокуратура України затримала Петра Демінського, тобто дала дозвіл на затримання Петра Демінського і обвинувачення клопотатами про тримання підозрюваного під вартою. Так? Також щодо особи Петра Демінського, за ним стежить також Міністерство внутрішніх справ, так, у цій ситуації дорожньо-транспортної пригоди. Національна поліція саме, так, яка є у відомстві Міністерства внутрішніх справ. Зараз Петро Демінський перебуває за кордоном. Чи відомо, в якій країні? Звичайно, слідству відомо, в якій він країні. І, власне, трошки вас поправлю, не Генпрокуратура дала дозвіл на примусове на затримання суд задовільнив клопотання Генеральної прокуратури, так? Дав суд. І справді варто зазначити, що з першого дня, після того, як сталася ця трагічна подія, ми неодноразово говорили про ймовірну причетність олігарха Демінського до скоєння цього вбивства. Власне, ви пам'ятаєте, що спочатку провину на себе взяла інша людина, яка насправді з'явилася на місці трагедії лише через півгодини після того, як це сталося. Але після проведення низки важливих експертиз, в тому числі експертизи ДНК, було встановлено, що ця людина не перебувала за кермом. Як ви знаєте, Петро Демінський негайно виїхав за кордон. І, власне, вся поведінка Демінського вказувала на те, що є ймовірність спроби уникнути покарання.
Сьогодні прокуратура надала суду всі необхідні докази. Вони зібрані і власне слідчими Національної поліції. Петру Демінському оголошено про підозру. Ми вважаємо, що ця підозра є оголошеною. І безумовно, в разі подальшого ігнорування участі в проведенні слідчих дій Петро Демінський може бути оголошений, в тому числі у міжнародний розшук. Я, крім цього всього, зазначу, що, відверто кажучи, говорив вже про це неодноразово. Найогідніше в цій історії, що це навіть просто не по-чоловічому. Поведінка, яка, знаєте, змушує задумуватися про те, що чоловік, причому який володіє такими статками, міг би в цій ситуації поводити себе зовсім інакше. Тобто, що ви маєте на увазі? Що він міг не втікати і залишитись? Безумовно. І на моє глибоке переконання було б зовсім інше ставлення і у суспільства, і розуміння. Це життя. І, на превеликий жаль, життя складається із трагічних подій. Але якщо ти винен, якщо ти здійснив все-таки, ймовірно, оскільки він поки що тільки підозрюваний, остаточну провину чи не провину повинен встановити суд, все ж таки потрібно вміти тримати ці виклики і демонструвати гідну поведінку. В даній ситуації, на моє глибоке переконання, він повів себе недостойно, повів себе як боягуз, який, власне, своєю поведінкою ще раз дав привід вважати, що це вбивство, цей наїзд, це ДТП було скоєно саме за його прямої участі. Зрештою, для того є слідство, для того є суд, і я думаю, що всі обставини повинні бути з'ясовані в судовому розгляді. 4 грудня минув рік кривавої трагедії, тому що в селі Княжичі Київської області сталася перестрілка між представниками кількох силових структур України. Так? І вже пройшов рік, і офіційних даних, хто у цьому всьому винен, поки що немає. Так? Слідство досі розбирається. Загинуло кілька правоохоронців. Як через рік бачить цю ситуацію Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ? Ну, ви знаєте, якщо повертатися в той час, безумовно, для нас це було страшною трагедією, і повірте, що і сьогодні ми не забуваємо про ті події. Безперечно, зроблені всі необхідні висновки, в першу чергу щодо координації дій підрозділів Національної поліції в тій чи іншій ситуації, особливо під час проведення спецоперацій, для того, щоб в подальшому унеможливити навіть натяк на повторення схожих ситуацій. Що стосується самого слідства, то тут мені коментувати некоректно, оскільки я не ознайомлений з матеріалами цього слідства. Це питання лежить в провадженні прокуратури Київської області, і правильніше буде все-таки задавати питання безпосередньо їм. Щодо самого процесу, ви знаєте, що було звільнено низку керівників, низку керівників. Ну, низку це 7 офіцерів поліції, 9 отримали догану, все правильно? Так. І кільком оголошено про підозру. Власне, слідство триває, і знову ж відповідь на все повинен дати суд. Чи були питання особисто до очільника Нацполіції Андрія Крищенка взагалі у слідства, тому що план спецоперації затверджував саме він? Ну, ще раз кажу, я не є слідчим прокуратури, і тому, напевно, з моєї сторони це говорити некоректно. Це питання потрібно задавати або слідчим прокуратури, або ж безпосередньо Андрію Крищенку. Але можу сказати від себе, оскільки
дуже добре знаю цього офіцера. Я думаю, що за всю історію незалежної України кращого очільника київської поліції, ніж Андрій Крищенко, у нас не було. Зрештою, повірте, що і для нього ця трагедія стала достатньо болючим ударом. Ну, а інше, безумовно, має з'ясувати слідство і крапку поставити суд. У цій ситуації йшла мова про грабіжників, так, на яку полювали нібито поліцейські тієї ночі у Княжичах, і українські силовики, в тому числі Нацполіція, їх затримали у Києві. Все правильно я говорю, так? Так. І по черзі були заарештовані 8 її учасників, серед яких також колишні співробітники поліції. Але, наскільки мені відомо, в СІЗО зараз ніхто не перебуває з них, так? Хтось під домашнім арештом, а хтось ніс заставу. Ви знаєте, я насправді не є глибоко в матеріалі, оскільки фізично не встигаю слідкувати за проведенням процесу. Тобто, навіть, умовно кажучи, я не знав, що сьогодні ви будете згадувати ті трагічні події. Якби я знав, я б, мабуть, з'ясував там і дістав першу інформацію. Єдине, що можу сказати, що, безперечно, будь-які розмови про те, що це була якась там, ну, скажімо так, розборка і тим більш участь правоохоронців в якихось незаконних дій є абсолютно маячньою. На жаль, проблема була в непоінформованості і нескоординованості підрозділів правоохоронних, які брали участь в цій операції, а інші, які приїхали за викликом. І в цьому проблема. Зрештою, ще раз кажу, що тут повинна прокуратура, і ми абсолютно відкриті, ми самі зацікавлені в встановленні істини, бо для нас це важливо в тому числі, от ви починали з питання, які висновки, для того, щоб в подальшому уникнути таких подій. Безумовно, я переконаний, що таке більше ніколи не повториться. Але все-таки слідство має завершитися і тоді встановити всі обставини. Я чому також питав про Княжичі, тому що сьогодні сталася ще одна подія. Ви самі сказали, що ну, це якісь там догадки, фантазування, що, мовляв, між собою розбиралися представники Нацполіції, так, і спецпризначенці КОРТ Нацполіції. Сьогодні відбулося затримання Службою безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури, і вона викрила на хабарі слідчого одного з районних відділів Національної поліції Київської області. Хабар понад 100 тисяч гривень. Ви чули щось про цю ситуацію? Ні, ну, я ще раз кажу, я не встигаю зранку до вечора сидіти в інтернеті. Викрили хабарника, слава Богу. Я вам більше скажу. Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції, власне, і Департамент захисту економіки, таких негідників, в тому числі в лавах Національної поліції, викриває майже щодня. Якщо ви подивитеся стрічку новин, ви обов'язково там побачите і затримання прокурорів, і затримання поліцейських. І, на мій погляд, це якраз хороший сигнал, що очищення системи триває. І тому я можу тільки аплодувати, якщо затримано чергового хабарника і черговий негідник буде позбавлений можливості працювати в правоохоронних органів. На жаль, ми отримали в спадок гнилу, продажну, корумповану правоохоронну систему. На жаль, те, що формувалося десятиліттями, достатньо складно вичистити за короткий період часу, але цей процес триває, і він позитивний. І динаміка в ньому також позитивна. І, мабуть, це одне із досягнень першого етапу реформи міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Безумовно, правоохоронна система сьогодні значно менше корумпованіша, ніж це було раніше. Але корупція в них залишається, так? А ми цього ніколи не приховуємо, оскільки існує людський фактор. І це також потрібно розуміти. Не можна, знаєте, бити себе в груди і кричати, що вже все ідеально. Корупція в правоохоронних органах існує в будь-якій країні світу. І в Сполучених Штатах Америки, і в інших цивілізованих країнах. Це біч, з яким борються усі. У нас це одна з головних проблем в державі, і, безумовно, тут бій має тривати, і цей бій має бути рішучим.
Давайте ще також поговоримо щодо теми номер 1, яка була в останні дні, тобто Міхаїла Саакашвілі. Печерський суд Києва, він відпустив його суддя Лариса Цокол. Генеральна прокуратура просила про утримання його під домашнім арештом, однак цього не було зроблено. Ви як представник іншої правоохоронної структури, як взагалі прокоментуєте ці всі події? Тому що також і бійці Національної поліції, вони не затримали, так? Тому що там працювала Служба безпеки України, але також ми бачимо на відео, ми показуємо, також там є бійці Національної поліції, вони не змогли затримати Міхаїла Саакашвілі перед натовпом. Ну, от ви бачите, ви знову дещо, я не скажу, маніпулюєте, А мабуть, чому? у вас є недостатньо інформації. Ну, по-перше, не Національна поліція здійснювала перше затримання Міхаїла Саакашвілі. Це здійснювала Служба безпеки. Національна поліція здійснювала друге затримання Міхаїла Саакашвілі і показала, як Перше потрібно... і друге це яке? Перше – це Карлсон на даху і визволення з автомобіля. А друге – це затримання Я прошу вивести режисерів друге – це картинки, які позаду Зоряна Шкіряка, і що там є присутні також бійці Нацполіції. Безумовно, Національна поліція здійснювала охорону і громадський порядок під час цього масового шабашу. Бо Саакашвілі був затриманий на той момент і перебував в автомобілі. Якщо ви мене спитаєте, чому правоохоронці скажімо так, не здійснили більш жорсткі заходи, відповім дуже просто. Цього і хотіла банда Януковича-Курченка, власне, яка фінансує злочинне угрупування Саакашвілі або ж секту РНС, яка сьогодні є об'єктивно проросійською. І, безперечно, в цій ситуації потрібно було зважати на ймовірні наслідки, які могли за цим слідувати. Хоча, згідно діючого законодавства, скажімо, ті ж співробітники Служби національної безпеки, Служби безпеки України могли навіть застосовувати зброю. І це також правда. Якщо говорити вже більш об'єктивно, в жодній цивілізованій країні світу такого шабашу ніхто б не потерпів. Все було вирішено дуже швидко, дуже жорстко. І думаю, що не одна б людина отримала реальний строк покарання. Бо те, що здійснювали кримінально маргіналізовані елементи з оточення Саакашвілі, не налізає в жодні ворота. Ані під час прориву українського кордону, ані під час цієї вакханалії із так званим визволенням Саакашвілі. Особливо, якщо зважати на те, що жодних причин для того, щоб влаштовувати оцю ганьбу і цю наругу над українськими законами і Конституцією не було. Але правоохоронці справді повели себе в цій ситуації стримано задля того, щоб уникнути кровопролиття. А кровопролиття є одним із сценаріїв, який, власне, і обговорювали сподвижник Саакашвілі разом з представником Курченка для подальшої дестабілізації ситуації в Україні. І знаєте, сьогодні ж суспільство розділилося. От одні кажуть, чому ви це все швиденько не припинили? Це ж на голову не налізає. Та? Але ми знаємо точно, що якби правоохоронці задіяли всі необхідні сили і заходи для того, щоб це було припинено, у нас би, безперечно, почався гвалт про те, що значить, жорсткий розгін, що це мирні демонстранти і так далі. На жаль, ми існуємо сьогодні в тих реаліях, в яких існуємо. І сьогодні позиція міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, в тому числі під час от таких перформансів, полягає в тому, щоб максимально
максимально утримуватись від конфліктних ситуацій, від сутичок, щоб не допускати провокативні дії і, не дай Господь, щоб ніхто не постраждав. Під час останніх подій, як ви знаєте, ніхто не постраждав. Попередній спікер, який в нас був у студії, Сергій Щербина, журналіст, він сказав, що Арсену Авакову вигідно підставляти Петра Порошенка, він просто збоку спостерігає. Ви погоджуєтеся з цим твердженням? Ну, чи це ні? ж Сергій Щербина сказав. Я взагалі не знаю, що таке підставляти чи не підставляти. Я цього не розумію. Правоохоронці в даній ситуації і підрозділи Національної поліції перебувають поза політикою. І головним елементом проведення реформи правоохоронної системи, зокрема Національної поліції, Національної гвардії, є повна її деполітизація. Щоб ніколи більше правоохоронні органи не задійснювали, не були задіяні у чиїхось політичних ігрищах. Але є одне але тільки не там, коли мова йде про порушення діючого законодавства. Те, що здійснюється сьогодні, я оцінюю як відвертий кримінально-політичний шабаш, сценарій якого написаний в Кремлі. Я думаю, що ми неодноразово про це говорили, що повинен працювати закон, і Саакашвілі також і його соратники повинні шанувати закони України, особливо пам'ятаючи, що вони тут навіть не в гостях, оскільки він є апатридом. І безумовно, я переконаний, що люди роблять висновки. В даній ситуації від себе можу зазначити, що переконаний у абсолютній відповідності фактажу, який надав Генеральний прокурор. Я думаю, що багатьом, в тому числі народним депутатам, буде соромно за їхні дії, оскільки, по суті, всі люди, які підтримували і підтримують сьогодні оцей проросійський шабаш, здійснюють спроби підриву України всередині, воюючу країну. Зорян, а чому соромно їм має бути? Ну, поки що... Я ж кажу, колись їм буде соромно. Сьогодні у Генеральній прокуратурі заявили, що ще не всі плівки викладені, так? І багато є засобів. Я думаю, що сюрпризи ще будуть. І для багатьох. Вам відомо щось більше? Я кажу, що я так думаю, що сюрпризи ще будуть. І багатьом народним депутатам, які підтримали і прийшли підтримувати оцього негідника, кривавого диктатора, справжнього кривавого диктатора, який зброєю і водометами розганяв мирні демонстрації в Грузії, який гвалтував і який вбивав, який прийшов сьогодні нищити Україну за отримані гроші, вкрадені у нашого народу від Януковича, Курченка. Доказова база є бездоганною, але я також вважаю, що крапку має поставити суд. І якщо сьогодні у нас з'являються різного роду експерти, ви ж подивіться. Доказова база ще не доведена. Давайте будемо коректними. Експертизи ще не були проведені. А ви ж мене перебиваєте, так дайте мені закінчити. Я кажу свою особисту точку зору. А тепер, повертаючись до так званих експертів, сьогодні масмедійно Саакашвілі має підтримку на всіх рівнях. Його підтримують всі українські телеканали, його підтримує повністю російська пропаганда. Вони в прямому ефірі показують навіть мітинги, чого не було взагалі ніколи. Крім того, наголошую, що ми перші, і в тому числі Генеральний прокурор, заявили, що абсолютно вітаємо будь-яку участь представників ФБР, Скотланд-Ярда у проведенні фонетичної експертизи цих плівок і іншої доказової бази, якщо Пане це Зорян, буде нас потрібно. дуже мало залишається часу. Ну, все-таки то, що показує, це свобода слова. Ви за свободу слова в цій я ж ні в країні. якому разі ні. Так я ж якраз кажу про розмови, про наступ на свободу Пане Зорян, слова останнє і таке запитання. інше. Так, Михайло? Не треба було. Ви питання одне. Навіщо
негідник, гастролер і аферист брав гроші у Курченка, щоб підірвати Україну. Хай відповість. Пане Зорян, дуже мало часу. Міхаїла Саакашвілі затримали у квартирі колишнього начальника Національної поліції Луганської області Юрія Покинь-Бороди, так? І наскільки мені відомо, Він його соратник. участь у затриманні брав колишній очільник Донецької області В'ячеслав Брьоскін. Це правда чи ні? Це дурниця. Неправда, так? Це дурниця. Це просто збіг обставин, Який збіг обставин? що його затримали на квартирі колишнього... Так Покинь Борода з першого дня там бігає з Саакашвілі. Він звільнений з Національної поліції. Через це, що він бігає Саакашвілі? Ні, він звільнений раніше, давним-давно. Він влітку був звільнений, Ну, от і 17-го все. року. Так. Чому? Ну, слухайте, ну я ж не в Національній поліції працюю, я ж деталей не знаю, тим більше не у відділі Ну, але кадрів. ви радник міністра Ну, не- внутрішніх ну, не справ. Чи відділі- саме не це відділі- вище деколи посада, Не ніж праця в нас в відділі поліції? кадрів. Що стосується В'ячеслава Васильовича Аброськіна, то хочу нагадати, що В'ячеслав Васильович Аброськін є керівником кримінальної поліції. І в тому числі такі операції лежать у його У нас вже закінчився час. Дякуємо Зоряну Шкіряку, раднику міністра внутрішніх справ України. Ми завершимо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І вже за кілька хвилин дивіться програму «Прайд» з Севгіль Мусаєвою.